Уважаемые товарищи, ваши отцы, деды и прадеды не для того сражались с нацистами, защищая нашу общую родину, чтобы сегодняшние неонацисты захватили власть на Украине. Вы давали присягу на верность украинскому народу, а не антинародной хунте, которая грабит Украину и издевается над этим самым народом. Не исполняйте ее преступных приказов. Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой. Цей ранок, шановні присутні, шановні наші громадяни, ранок увійшов в історію, але ця історія різна абсолютно для нашої країни і для Росії. І ми розірвали дипломатичні відносини з Росією. Україна захищається і не віддасть своєї свободи, щоб там не думали в Москві. Для українців незалежність і право жити на своїй землі згідно зі своєю волею – це найвища цінність. We will weaken Russia's economic base and its capacity to modernize. And in addition, we will freeze Russian assets in the European Union and stop the access of Russian banks to European financial markets. The European Union will respond in the strongest possible terms. President of the European Council, President Michel, has called for a meeting of the European Council this evening, and they will agree and provide political guidance to adopt the stronger package, the harshest package of sanctions we have ever implemented. 乌克兰问题是有着非常复杂的历史背景和经纬，演变到了今天这种局面，是各种因素共同 作用的结果。我们注意到，今天俄罗斯国防部也有表态，称其武装力量不会对它城市实施导弹、航空和火炮的袭击。那么，我们中方密切关注当前最新事态的发展。我们希望地区能够保持和平，我们也呼吁各方保持克制，避免局势失控。